Так, ми приїхали в новий парк, десь за обкладином. Денисик, подивись на мене. Ой, там у стимчик ззаді мене сидить, щоб я не... Ота, кіця. Така річка, це вупель. Річка Вупер. Вупер, да, Вуперталь. Ось ця річка, вона впадає в наш район. Ось тут такі осінні листочки, дуже гарно. Природа, камінчики, так. І в наш район, ну як наше Дніпро. А тут, до речі, видно водичка, не знаю, на відео, чи буде видно, чи ні. Денисик навчився кататися на великому велосипеді, на сьогодні ж перша велопробіг. Любчик, подивись, класно, вам подобається тут? Дуже круто, можна так сидіти, отак така лавочка, дивитися. Там фонтанчик, може, ще ми знімемо. Дуже шикарно. Ти п'єш устимчик? Ні-ні. Ми тут сидимо. В цьому парку. Тільки що у нас був пікнік, ми вже все з'їли. Так, Денисе, тепер Денис якісь палички. Покажи, Денисе, подивись. Є, видно. Зараз підемо ще куди, там річка тече, зараз підемо до річки погуляємо. Ми наїлися. Там потика їде. Тата каву п'є мою. Ночі велосипеди. Ту-ту. Бо я теж хочу. З тим що? Це мене чекає. Мене! Так. Там ми сиділи тільки що, спустилися до водички. Дуже гарна погода, класна. Ура? Що ура? Класно, гарно. Собачки граються. Клас, таке сонечко. Сонечко вийшло так гарно. Бойк. Пробуй вас. Там бачите ще гарно. Ну, ми тут не влазимо всі разом, тут буде відео. Любчик. Де Любчик? Дивись, де я. А, ось, де Любчик. Все? Любчик, покажи, заїхали такий ліс. Он. Денисик з татом. І не татом, там ще хтось їде. Якісь люди. Денисик, там важко їхати. Отакий ліс. Там суцільний мама, ліс. Так, там був тунель. Так, там був тунель крутий. Я може його знімо, там тато десь їде. Клас, ліс просто шикарний, великий, дрімучий, як наче нас. Скажи, просто клас, Котя. Зараз! Такі тунелі, над ним їздить Котя. Що класно. Краса. Ту-ту, Стимчик. Все, поїхав. А це такий тунель, ми зараз з Денисиком туди поїдемо. Ліс, ми їдемо тут в лісі. І заїжджаємо прямо в тунель. Отакий стрьомний тунель. А зверху потяги на ньому їздять. Давай, Любчик, їдь. Ага, зараз проїдемося в ньому. Там якось блокується звук, коли їдеш. Зараз спробуємо проїхати. У-ху! Клас. Це було прикольно. Класно, Стимчик? Туди поїхали? Там прямо оце місто, який класний. Зараз ми його знімемо. Люди ходять. Там десь Денисик їде, там не можу приблизити. А, ось тут місто трошки краще видно, ось так. Так, забирай Дениса. Так, приїхали ми на ще один міст. Дуже тут круто. А? Такі. А там міст. О! О! Дуже класне місце взагалі. Там міст, треба я його здалеку ще потім зніму. Стік! Міст трошки. Такий великий, довгий міст. І Денисик приїхав, тата. Денисик! Так, це ще якийсь міст. Ми там були під одним мостом, тепер якийсь інший. Наш Денисик, молодчинка їде. Стимчик, подивись. Ой, видно? Клас, тата, там десь Любчик, а там річка.
звідки. Ага. Я так не можу їхати і знімати. Це просто поле. Поїхали, міст такий шикарний. Класно. Я скажу, наче в цьому фільмі. Тепер ми тут виїхали з іншої сторони, ми там тоді сиділи. Там на лавочці ми тоді сиділи. Ой. От там сиділи на лавочці, тут ми гуляли. Тут тато поїхав за Денисом. Так, бачиш, Любчик, ви там з Денисиком гуляли біля тої річки. І зі мною. Це ми виїхали вже цивілізація, каже. Ми тільки що таку пригоду отримали круту. Це якесь поле. Ми там гуляли в такі вузенькі містечка. Ми казали, тато поїхав, що поїхав. Ледве доїхав, не видно там Денис. Денисика наша. Так, тато поїхав. Ой, спробуй зняти цю Стима. Стимці, класно? Клас? Ось тут темно зараз. Так, це так ми катаємося. Таке дерево. Жалко, що ти тунелі не зняв. Це мої хлопці. Денисик щось плаче. Любомир і Остим вже сидить на татові. Тато йому вже смачненьке дав. Ой. А там на фоні просто шикарне дерево, я просто з нього просто краса. Така у нас красива осінь. Це такий тут дитячий майданчик. Це такі гірки. Так, таке, що ми знайшли тут. Денисе, класно? Так, не круто, Стиві, ти сидиш? Клас! Помахайте мені. Крутіве! Дякую! Сіжай, сіжай.